Постійний галас і бійки, купи бруду, мотлуху і нескінченний потік сумнівних особистостей – саме так характеризують роботу хостелу у підвалі свого багатоквартирного будинку у мешканці Печерська. Чи законно там працює цей заклад і чи можна щось змінити, аби повернути спокій у життя людей? Андрій Нєшин дізнавався. Рубрика «Київ на твоєму боці». Жити неможливо. Вікно не відкриєш. Зараз буде тепло, вікно відкриваєш, паління під будинком, шум, галас, матюки, і дітей не випустиш. Пан Олександр обурюється і переконує, в підвалі їхньої хрущовки розташовується хостел. І продовжує. Нескінченний потік сумнозвісних особистостей не закінчується. Вони залишають купи мотлоху і сміття біля будинку, а вночі постояльці влаштовують бійки під будинком. Ну, там же меняются люди часто. Вот. И вообще с жильцами этими хостела бесполезно разговаривать. Вот. Это администрация должна реагировать. Но на все замечания, судя по всему, администрация не реагирует. Наш журналіст вирішив під виглядом клієнта заселитися в цій нібито хостел і перевірити всі факти, які озвучили мешканці будинку. На вході в підвал бачимо такий собі ресепшн. Але крім антисептика на столі і прайсу штрафів на дошці, ми нікого й не побачили. Але як же заселитися в хостел, як немає адміністратора? Просимо жінку, що тут мешкає, подзвонити адміністраторці. Чи хочуть поселятися, такі порядні. А коли ти будеш? Може, я вам дам номер телефону. Давай. Взявши номер адміністраторки, телефонуємо їй, аби дізнатися умови проживання в хостелі. Скільки коштує доба проживання в хостелі? 150. 150 гривень доба, да? А якщо я буду жити там тиждень чи місяць, буде якась знижка? Ну, звісно. А скільки буде місяць коштувати? 1800. Схоже, інформація від мешканців підтверджується, і в будинку дійсно працює хостел. У житловому кодексі і в державних будівельних нормах житлових будинків, тому що в більшості вони знаходяться в житлових будинках, немає визначення хостела. Але в державних будівельних нормах 2019 року житлові будинки прописано, що в житлових будинках заборонено розміщувати хостели. Тож ми разом з місцевими мешканцями викликаємо поліцію, аби зафіксувати цей факт. Ми хотіли би викликати патруль, це телебачення, телеканал Київ, ТРК Київ. Тут місцеві мешканці скаржаться на незаконну роботу хостела. Ми би хотіли, щоб поліція приїхала, зафіксувала цей факт. Поліція була на місці за 10 хвилин. Разом з правоохоронцями та камерою заходимо в хостел, але знову ані керівництва, ані адміністраторки немає. Один з постояльців підтвердив правоохоронцям, що в хостелі заселяється багато неадекватів. Мешканці будинку скаржаться. Це постійно. Тут бувають такі придурки, заселяються, що йомою. Їх виселяють одразу ж. Адміністрація відразу їх виселяє. Місцеві мешканці пишуть заяву поліцейським. Бажають, щоб правоохоронці зафіксували наявність ймовірного хостелу в їх підвалі. Ми бачили, ми заходили з вами. Є кровать, адміністрації на даний час немає там нікого, тільки один жилець. Все це зафіксовано. Заява буде передана в Печерське управління поліції для направлення за належністю і вирішення даного питання. Також наша програма відправила офіційний запит до районної державної адміністрації Печерського району, аби дізнатися, чи відомо їм про те, що саме розташовується в підвальному приміщенні цього будинку. Спеціальним розпорядженням Печерської РДА буде створена робоча група з розгляду питань щодо виявлених фактів використання не за призначенням в багатоквартирних будинках Печерського району квартир, переобладнаних під хостели. Разом з районним управлінням поліції, військовим комісаріатом і головним управлінням Державної санітарно-епідеміологічної служби та податкової інспекції буде проведено рейд по Печерському району, в тому числі і за вказаною адресою. Мешканці налаштовані рішуче. Тож, допомагаємо їм скласти позивну заяву. Ви колективно звертаєтесь до своєї керуючої компанії з вимогою, щоб та, для того, щоб забезпечити ваше право, звернулася до суду. Паралельно ви можете також звернутися до суду колегіально. Це ваше право, ви за нього боретесь.
Далі. Це стосується всіх житлових будинків, не тільки ті, що зараз будуються, а всіх взагалі, що існують? Всіх житлових будинків. Всіх, що коли-небудь були побудовані. Так. Саме житлових будинків. Так, саме житлових. Ну, багатоквартирних житлових так, будинків. Так. Дякую. Так. Ці матеріали будемо брати за основу. І з сусідами будемо дивитися, що можна, з чого ми почнемо. Я дякую дуже. Бажаю вам успіхів в цьому всій нелегкій справі. Тож, поки мешканці будинку, відповідно до статті 4 Цивільно-процесуального кодексу України, повинні скласти позивну заяву і звертатися до суду, аби позбавитися небажаного сусідства. Ще більше сюжетів дивіться на нашому YouTube-каналі. Андрій Нєшин, Дмитро Мушинський, Олександр Гончаренко для рубрики «Київ на твоєму боці».